Кузнєк Оксана, місто Житомир. Раніше ми називались Центр дозвілля та розвитку чату, але у зв'язку з переїздом і з розширенням тих послуг, які ми почали надавати, ми провели ребрендинг. Тепер ми сімейний хаб Літо, тому що зараз ми працюємо не лише з дітками, але з сім'єю від А до Я, тому сімейний хаб Літо. Поштовхом до того, щоб треба створити щось інше, щось своє, це була декретна відпустка. Проект «Економічні можливості постраждали від конфлікту». Ну, насправді, мені здається, той, хто шукає, коли ти даєш запит небу, він тобі завжди дає відповідь. Просто Фейсбук випадково видає сторінку координатора проекту в Житомирській області Неллі Дмитрівни Ковалюк. І я так раз, ну от це, знаєте, ну просто случай. Такий, ну, я подаю заявку, я насправді, ну, не розуміла, наскільки я можу, ну, пройти, і мене запрошують на навчання. Ну, це, ну, я ж кажу, в небо воно завжди дає відповіді, коли ти дуже чогось щиро хочеш. Оксана прийшла, вона зразу, знаєте, ніколи не боялася ділитися своїми ідеями. Вона не боялася розказувати своїм колегам, які брали участь у тренінгах. Вона допомагала. Я би сказала, щоб взагалі все навчання було класним. Чому? Тому що це був не одноденний, не дводенний тренінг. Це все ж таки було 10 модулів. Це дуже здорово. Мені в своєму житті доводилося багато проходити різних тренінгів. Але коли це там, ну, суто вижимки, ти все-таки цього не можеш аж настільки зрозуміти. А особливо, якщо ти ніколи не займався бізнесом. А тут, будь ласка, і юридичні аспекти, і бухгалтерські аспекти, і просування. Тобто настільки було, ну, якось ясно, просто, ну, досить так об'ємно. У мене працює 4 педагога, які ведуть заняття, ну, з розвитку. Працює тренер, яка веде спортивні заняття. Психолог – це ті, хто по договору ЦПХ. І у мене працює 2 няні в ігровій. Вони працюють, ну, у них повноцінний робочий день. От вони працевлаштовані. У мене в планах зробити кімнату сенсорної інтеграції і кімнату Монтесорі.